Спочатку у залу будинку рад на першу становчу сесію прибули депутати Смілянської міської ради 8-го скликання. За законом готує та проводиться зібрання Смілянська територіальна виборча комісія. Тож голова ТВК Юрій Караваєв оголосив офіційні результати місцевих виборів депутатів міської ради та міського голови. Переможцем виборів на посаду керівника міста став Сергій Ананко. За нього віддали свої голоси 7249 виборців, що склало 52,71%. Тож новообраний міський голова Сміли в урочистій атмосфері склав присягу. Я, Ананко Сергій Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Після отримання тимчасового посвідчення Сергій Ананко подякував всім за таку довіру. Хочеться всім подякувати за таку оказану честь, подякувати смілянам за те, що надали право, надали обов'язок мені виконувати і представляти громаду на наступні 5 років. Я гарантую, що не підведу. Сподіваюся, що ми всі разом з депутатським корпусом прикладемо максимум зусиль. Я рахую, що у нас, як казав, передвиборчі своїй компанії, і повторю знову, в нашій раді не повинно бути ніяких політичних сил, всі ми сміляни, всі ми повинні працювати на благо нашої громади. Я думаю, що наша рада увійде як найкраща рада за історію незалежності України. Я всім зичу добра, щастя, благополуччя, дякую своїй родині, своєму колективу і всім всього самого найкращого. Дякую. Хотілося б до слова запросити колишнього міського голову Олексія Олександровича Цибка, подякувати йому все ж таки за ті 5 років, які були в нас Смілі, за те, що у нас, ну, можливо, так, знаєте, склалася не дуже гарна ситуація в нас Смілі з розвитком інших міст і регіонів України. Але все ж таки це історія, яка війде в історію нашого міста. Тому, Олексій Олександрович, ви, як колишній міський голова, хочу вам потиснути руку. Хочу побажати вам здоров'я, вашій родині, привітати вас з народженням вашої дитини. А побажати все саме найкраще. Дуже дякую, шановний Сергій Васильович. Я хотів би привітати громаду з обранням нового законного міського голови. Побажати всього найкращого, перш за все, здоров'я, всім смілянам здоров'я і плідної співпраці з депутатським корпусом. Адже ми побачили, що без цієї взаємодії, без спільних дій розвитку міста не буде. Тому шануйте, любіть міського голову і бережіть його. Низький уклін вам, дорогі сміляни. Бажаю здоров'я і передаю печатку Смілянської ради новообраному міському голові. У залі Сергія Ананка підтримувала і його родина. Тривалий час він працював у Смілі директором комунального підприємства «Комунальник». Тож у важливий день почув слова подяки та привітання від свого колективу. На першу становчу сесію з'явилося 27 депутатів Смілянської міської ради 8-го скликання із 34 новообраних. Голова ТВК озвучив результати волевиявлення смілян та вручив тимчасові посвідчення всім присутнім смілянським обранцям. До ради увійшли представники 8 політичних сил. Таїбов Рамазан Курбанович. Так, Овчаренко Наталія Миколаївна. Карла Тетяна Анатоліївна. Дорошенко Віктор Миколаївич. Ручка Мар'яна Володимирівна. Лущенко Максим Леонідович. Бандурка Людмила Миколаївна. Зірський Олександр Макарович. Студас Юрій Іванович.
Дубовський Богдан Валерійович. Стригун Анатолій Миколаївич. Груша Роман Сергійович. Милостак Валерій Анатолійович. Стушенко Микола Анатолійович. Кридзинський Юрій Якович. Косенко Роман Валерійович. Сілко Оксана Іванівна. Федоренко Марина Олександровна. Любченко Юлія Євгеніївна. Поліщук Богдан Анатолійович. Ткаченко Олександр Анатолійович. Зайцев Сергій Анатолійович. Пархоменко Олександр Олександрович. Березан Ярослав Григорьевич. Трегубов Валерий Леонидович. Овчаренко Виктор Степанович. Дьякон Йоланта Леонидовна. Николаев Александр Васильевич. Кныш Олег Александрович. Лихлай Виктор Алексеевич. Он... Лихлай. Так, Гнедая Софья Анатольевна. Після набуття своїх повноважень ведення сесії було передано міському голові Сергію Ананку. Депутати, дозвольте щиро вас привітати з обранням вас на цю почесну, з одного боку, посаду, але, як показала наша колишня рада, вона недостойна, чи громадою не сприймається, тому я всім вам хочу побажати здоров'я, перш за все, наснаги. Повторюся ще раз, що хочеться, щоб ми залишилися найкращою радою, яка була обрана за часів незалежності України, успіхів, наснаги і роботи, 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 тому що ми бачимо, що сьогодні роботи у нас дуже багато. Сесія установча, тож на її порядку денному було всього два питання – про присвоєння рангу новообраному міському голові та про утворення робочої групи з числа депутатів. Шановні депутати, хочу вас повідомити, що згідно нинішнього регламенту на вас покладається обов'язок підготовки другої сесії Смілянської міської ради. Оскільки у нас немає секретаря міської ради, оскільки у нас не утворені комісії та положення про депутатські комісії, тому покладається завдання підготувати робочу групу, а робочій групі підготувати протягом, я рахую, як найкоротшого терміну, підготувати ці всі положення, підготувати новий регламент і винести на другу сесію Смілянської міської ради.
За всі питання новообраний депутатський корпус голосував одностайно. Тож хочеться побажати, щоб і надалі депутати Смілянської міської ради працювали злагоджено і конструктивно. Зазначимо, у складі ради ще можуть відбуватися ротації. Навіть вже на першій сесії повідомили про дві зміни. У зв'язку із обранням на посаду міського голови Сергій Ананко відмовився від депутатського мандату. На його місце зайшла від партії «Слуга народу» Оксана Сілко. Також замість Андрія Колесника, що був обраний від партії «За майбутнє» і відмовився від мандату, у раду зайшов Олександр Пархоменко.